Кондратюк Олена Костянтинівна та МФО «Рівні можливості». Правильно я розумію? Доброго дня, шановні колеги. До мене можуть доєднатися всі ці наші народні депутати, хто з повагою ставиться до жінок-військових. Будь ласка, доєднуйтесь, шановні колеги. Отже, ми щойно відмічали 25-річчя прийняття Конституції України. Наш основний закон – це передусім про права людей, гідність, повагу і рівність жінок та чоловіків. Стаття 24 Конституції України чітко говорить про рівні права і можливості чоловіків і жінок. Ми з повагою ставимося і дуже багато говорили про повагу до армії. І ми знаємо і розуміємо, що і в Збройних силах повинні з повагою ставитися до жінок-військових. Ми дуже довго йшли до забезпечення рівних прав і можливостей жінок-військових. Завдяки нашим зусиллям знято чимало абсурдних обмежень про проходження жінками-військовими служби на здобуття військової освіти. Сьогодні в Збройних силах служить понад 31 тисяча жінок, з них понад 4100 є офіцерками. Статус учасниць бойових дій отримали понад 13,5 тисяч жінок. У порівнянні з 2014 роком жінок у війську збільшилося в рази. І ви знаєте, як багато надихнулося жінок після цих змін іти і служити в Збройних військах наших. І як можна спаплюжити цю просту ідею натхнення? Це провести парад військовий до 30-річчя нашої незалежності, де військові жінки повинні крокувати на підборах. Цей лютий треш, вибачте, ми побачили на сайті Міністерства оборони. Пане міністре оборони, ви так наближаєте війська НАТО до нашу армію до всіх стандартів НАТО, до стандартів Альянсу? Вважайте це нашим відкритим зверненням. Провести службове розслідування і доповісти суспільству, хто прийняв таке рішення, відзвітувати, скільки коштів було витрачено на закупівлю цього взуття з наших податків і хто понесе матеріальну відповідальність за це, публічно вибачитися за таке приниження жінок перед своєю армією і ветеранками, які зброєю в руках захищають і продовжують боронити незалежність і суверенітет нашої країни. Пані жінки-міністерки, будь ласка, доєднуйтеся теж, солідаризуйтеся з нами. Пані Юля, пані Марина, пані Ольга. Засоби масової інформації, ви теж, будь ласка, висвітлюйте, не дайте цьому трешу пройти. Дякую. Дивіться, щоб дуже коротко підсумувати, скажіть мені, чи кров на полі бою відрізняється по статі за кольором? Чи сльози жінок і чоловіків над вбитими побратимами відрізняються якимось чином на смак? То чому жінок перетворюють в ляльок, в якихось карнавальних ляльок, які повинні якимось чином розважати натовп? Ну повинно ж це нарешті припинитись. Зеленський поняття зеленого немає, як Верховний головнокомандувач. Що таке стандарти і критерії НАТО? Це не підбори під час параду. Дякую.